інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Про тиск Молдови та спотворені інформації ОРТК звертається до міжнародної спільноти. Кожна ділянка землі має приносити користь і прибуток. Боротьба з пустирями. Серпень теж буде спекотним. Прогнози від синоптиків. Всі на Марс. Військово-спортивний табір розпочав роботу. Об'єднана рада трудових колективів звернулася до міжнародної спільноти. Лейтмотив – резолюція парламентської асамблеї ОБСЄ. На початку липня її ухвалили в Бухаресті, один із розділів про Молдо-Придністровське врегулювання. В РТК кажуть, що це розв'язує руки владі Молдови для тиску на Придністров'я і закликають міжнародне співтовариство не допустити спотворення інформації. Історія не вибачить брехні та прямого переходу парламентської асамблеї ОБСЄ на бік правопорушників. Це лише поставить в оцінці дій цієї організації ще один жирний мінус, ще один негативний момент у плані довіри до цієї організації, її можливостей благородного, гуманного та справедливого вирішення розбіжностей між Республікою Молдова та Придністровською Молдавською Республікою. Молдова вживає односторонніх заходів, тисне на Придністров'я. Мита на імпорт, заборона на експорт нашим підприємствам. Блокада постачання ліків та медобладнання – банківські проблеми і не тільки. Про це заявив президент Вадим Красносельський в інтерв'ю ТАРС. Керівництво Молдови використовує історично перевірений метод економічного тиску. Так, душить. Фінансові втрати країни є суттєвими. Підприємці шукають нові ринки збуту, логістичні схеми. І ми не втрачаємо надію зрозуміти суть молдавських вимог. При цьому нагадаю, що між Молдовою та Придністров'ям офіційно укладено близько 200 угод, більшість із яких Республікою Молдова не виконується в односторонньому порядку. Придністров'я продовжує жити в мирі і в умовах блокади від Молдови, при цьому готове вирішувати усі питання за столом переговорів. Допомога до початку навчального року. Компанія «Шериф» дарує по 100 доларів кожному першокласнику. Це 1610 рублів. Про це говорили в уряді. Уже третій рік батькам першокласників виплачується одноразова фінансова допомога з коштів благодійної допомоги, що надійшла на рахунок республіканського бюджету. Минулого року таку допомогу отримали 3904 першокласники. Цього року заявлено 3693, але це поки не точно. Цифра. Як отримати гроші до 2 серпня включно, один із батьків має прийти до школи та написати заяву. З собою треба взяти паспорт та його копію, у заяві вказати номер рахунку в банку. Гроші перерахують до 12 серпня. Аномальна спека, температурні рекорди, плюс 70 на ґрунті. Таким був липень. Серпень, обіцяють синоптики, теж буде теплішим за норму. За подробицями ми звернулись до гідрометцентру. Погода у Придністров'ї продовжує змінюватися. Нині температура повітря комфортна до плюс 30. Є слабкий вітер. Але за кілька днів до нас знову почне повертатися спека. Температура воздуха опять буде повищатися до температура знову підвищуватиметься до своїх 35 градусних позначок в день і 15-20 градусів вночі, орієнтовно на п'ятницю, суботу. Друга декада липня була найспекотнішою за весь час інструментальних спостережень. Звичайно, є низка добових рекордів, коли майже щодня ми перевищували абсолютний максимум температури повітря. І середньодобову температуру також. А загалом за місяць ми абсолютного максимуму не перекрили, але від цього нам не легше. Дощів у Придністрові поки що не буде. Можливо, короткочасні та незначні опади. Вони не встигнуть поповнити вологозапас ґрунту, кажуть метеорологи. Це відіб'ється на сільському господарстві. А що стосується метрового слою, то здесь крайне низькі значення. Що стосується метрового шару, то тут дуже низькі значення, тобто, по суті, у нас іде ґрунтова посуха. З зорним шаром взагалі ситуація дуже сумна, бо місцями там продуктивної вологи немає. У нас оголена ділянка ґрунту нагрівається до 70 градусів в день і навіть вище. Вже рекорд 72 градуси був. Тут нічого хорошого ми сказати не можемо. Звісно, місцями наступного тижня опади проходитимуть, але невеликі. І значущість якусь вони не принесуть. Якщо не буде опадів,
буде дуже суха повітряна маса. Спеку вище за 35 градусів прогнозують у другій половині серпня. А ще, кажуть метеорологи, цього року є всі шанси на погодний рекорд за максимальною температурою повітря. Його зафіксували у Кам'янці у липні 2007-го – плюс 41,5 градусів. Пустир площею 120 гектарів у Суклеї. Фермерам така земля не потрібна. Немає поливу та незручний рельєф. Між залізною дорогою і дорогою, яка на Первомайськ, рошення тут... Між залізницею та дорогою на Первомайськ. Зрошення тут немає, ґрунти малородючі і техніку не задіяти, раціонально використати не можна. Ділянка велика, сільськогосподарської користі немає. Тут постійно пожежонебезпечна ситуація, тому що проходять шляхи сполучення. Тут завжди горить. Такі ділянки є в Карагаші, Слободзеї і не тільки. Прем'єр Олександр Розенберг об'їхав частину з них у Слободзейському районі. Після об'їзду проблему обговорили в місцевій адміністрації. Офіційно у Слободзейському районі 87 тисяч гектарів, використовують 81 тисячу. Ще більше шести неправильно оформлені. Офіційно не враховані землі – це недоотримані податки. А ці гроші могли піти на зарплати, пенсії та програми розвитку. Прем'єр Олександр Розенберг зазначив, кожна ділянка землі має приносити користь та дохід. На нараді обговорили концепцію, як вирішити питання із пустирями. Найближчим часом профільні відомства представлять свої пропозиції. У Тирасполі перекрили ділянку Покровської 25 жовтня та всю вулицю Правди. Протягом місяця робитимуть дорогу. Тролейбуси номер 2 і 19 ходять по Карла Ліпних та маршрутки з Балки їдуть площею до провулку Дністровський біля Верховної Ради і повертають на Карла Маркса. Коли їдуть із Бородинки, об'їжджають так само. Напередодні у світі відзначали День боротьби з гепатитом. Медики називають цю хворобу лагідним вбивцею. Симптомів немає. Дізнатися, хвора людина чи ні, можна лише після здачі аналізу. В Тирасполі провели експрес-тести. Експрес-тест на гепатит Б та С у республіканському диспансері з профілактики та лікування ВІЛ-інфекції та хронічних вірусних гепатитів. Перед входом уже зранку черга. В'ячеслав серед перших. Каже, прийшов упевнитися, що здоровий. Заодно можна перевіритись на ВІЧ і сифіліс. Тим більше тест безкоштовний та індивідуальний для кожного пацієнта. Прийшов, здав кров із пальця, через 15 хвилин – результат на руках. Я наче заново народився. У мене були підозри, що є якісь нюанси. Я взагалі вдячний за те, що знаю, що я повністю здоровий і у мене все добре. Якщо результат тесту позитивний, його треба здати повторно. Якщо підтверджується, призначають додаткові аналізи. Потім лікування. Воно безкоштовне за державною програмою. Коварство даних інфекцій заключається в тому, що... Підступність даних інфекцій у тому, що вони часто протікають безсимптомно. Тобто пацієнт почувається абсолютно здоровою людиною і може не підозрювати, що він інфікований вірусним гепатитом Б і С і звертається по медичну допомогу вже тоді, коли з'являються вторинні прояви даного захворювання на етапі цирозу печінки або гепатоклітинного раку або печінкової недостатності. І найчастіше при таких запущених стадіях захворювання надавати допомогу складніше і для лікаря, і прогноз для життя несприятливий для пацієнта. Експрес-тест на гепатит дозволяє швидко визначити наявність в організмі людини антитіл до вірусу. До цього безкоштовне тестування проводили у травні. За 10 днів обстежили 726 людей. Виявили один випадок ВІЛ, три – сифіліси, 5 громадян із гепатитом Б, 19 – із С. Такі акції проводять кілька разів на рік. Траса Тирасполь-Бендери, 8 ранку. Співробітники ДАІ зупиняють машину і нагадують правила перевезення пасажирів і чому потрібно пристібатися. Доброго дня. У нас у місті відбувається профілактична операція «Пасажир». У вас в салоні дитина. Хотіли б нагадати, що якщо будете перевозити її на передньому сидінні автомобіля, обов'язково використовуйте дитячий спеціальний утримуючий пристрій. Минулого року в Тирасполі через непристебнутий ремень постраждали 7 людей. Серед них – одна дитина. Наші пасажири дорослі, серйозні люди і бережуть себе, так говоритимемо. Тому що ситуація непередбачувана, підготовка водіїв останнім часом страшенно впала, потік машин дуже збільшився, тому треба берегти себе.
Зупиняли і маршрутки. У годину пік можна перевозити до 5 пасажирів на ногах. Але багато водіїв беруть більше людей. За це штраф. Ми проводимо профілактичні бесіди з водіями маршрутних таксі, таксі індивідуального користування. Постійно нагадуємо про те, як потрібно поводитися пасажирам, як потрібно поводитися водіям. Не можна забувати про те, що пасажири також несуть відповідальність. Вони не повинні відволікати водія від керування транспортним засобом, не повинні відчиняти двері на ходу, виходити в недозволеному місці тощо, а також слід користуватися ременями безпеки. Операцію «Пасажир» проводять у всіх містах республіки. Мета – не оштрафувати, а нагадати, чому важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Дністровськ – загальні збори військово-спортивного польового табору «Марс». Школярі, спортсмени, переможці конкурсів та фестивалів у передчутті пригод. Більшість новачки – Скидськан, Бендер, Тирасполя, Слободзийського району та Дністровська. Минулого року кожен день проходив дуже цікаво. Щодня нові емоції, спогади, були також уроки і потім розваги, дискотеки. Щоб захиститися від дощу і перемогти, взяли іграшки. Це наш талісман, вони нам допомагають завжди. Загальною колоною майже 200 школярів прямують до лісу, щоб жити у наметах на Марсі. Це перше випробування – пройти майже 3 кілометри до табору. Незважаючи на дощ. До речі, за всі 19 років, скільки існує табір, дощ при заїзді вперше. Але це нікого не налякало. В наметах вже заселення, кожен намагається створити затишок. Ми постараємося, щоб усе було чисто. У мене є один плед, він мені дуже подобається. Я його завжди беру із собою на збори різні. Найтепліші спогади були з зірниці, тож я його взяла сюди. Марс нагадує мені зірницю. В день змагання спортивні, військові на витривалість, силу та логіку, складання та розбирання автомата, навчальні тривоги, стрілянина, біг. Увечері пісні біля багаття, фільми просто неба. Все це протягом 9 днів на березі річки. У них буде все розписано. У них буде все розписано по хвилинах. Дай Бог, щоб ніколи не знадобилося знання з роботи зі зброєю, але треба вміти. Надати ту ж медичну допомогу, воно в житті знадобиться. Як розпалити багаття або як встановити намет. Відрізняються від інших учасники у військовій формі. Курсанти військово-спортивного клубу «Барс», дівчата та юнаки від 12 до 18 років. Я дуже люблю нагрузки. Я дуже люблю навантаження, спорт і, в принципі, природу. Займаюсь боротьбою. Табір – це не лише випробування себе, це нові знайомства, нові друзі. Щоб сюди потрапити, барси проходили відбір, обрали кращих з кращих. Багато хто планує навчатися у військових інститутах. Перш за все, наше завдання – охопити тих дітей, яким подобається армія, які, можливо, зуміли пов'язати свою долю з армією. Зараз це для них перевірка. Вони дивляться, чи насправді можуть або не можуть, витримують чи ні. Це такий маленький іспит. А це польова кухня. Тут готуватимуть на багатті смачні каші та супи. Все буде і картопля по-домашньому, і борщ, і супи, і гречка, і плов, тушонка, м'ясо, печінка. Діти бігають, грають, вони втрачають калорії, тому треба більше, щоб було калорій. Змагання триватимуть до кінця тижня. За підсумками визначать переможців у командному та особистому заліках. До Босари парк енергетиків на літній естраді співають Висоцького. Возвращаються всі, кроме тих, хто нужней. Я не вірю судьбі, я не вірю судьбі, а себе ще менше. Це 9-й фестиваль пам'яті відомого співака, поета, композитора та актора Володимира Висоцького. Починався як районний з ініціативи громадської організації «Акколада». Тепер республіканський та відкритий. Цього року його учасниками стали близько 20 шанувальників творчості Висоцького з різних міст Придністров'я. Якщо ви в своїй квартирі лягте на пол 3-4, виконуйте правильно движення. Мені дуже подобаються пісні Висоцького. Мені дуже подобаються пісні Висоцького. Мені любов до них прищепив мій дідусь. Завжди слухали його. Ось пісню про друга, яку ми сьогодні виконували, і гумористичні, і пісні про війну.
Особливо останній його період, самий такий інтересний. Особливо останній його період цікавий. Дві долі, крива нелегка, райські яблука, коні вибагливі. Дуже складне все для виконання та дуже гарні твори. У нього була чудова енергетика, дуже потужна, дуже сильна. Тому він так недовго й прожив. Фестиваль творчості Висоцького проводить держадміністрація Дубосар та управління культури. Серед гостей – глави представництв Південної Осетії та Абхазії. Приїхали також із гітарами. Для нее все свободное время мое, на нее я гляжу из окна, что напротив. Благодарю всех участников за доставленное удовольствие. Дякую всім учасникам за доставлене задоволення та запрошую взяти участь у наступному ювілейному фестивалі. Всім учасникам фестивалю вручили дипломи та сувеніри. Так і маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.